Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські військові зберігають позиції на лівому березі та ведуть контрбатарейний вогонь у цьому районі. Що стосується окупантів, то вони протягом останніх 3 діб здійснили 5 спроб атакувати та вести штурмові дії на різних ділянках, в основному в районі села Кринки. Також фіксували спроби дрібних піхотних груп противника відтіснити передові підрозділи ЗСУ від прибережної дороги та просунутись по напрямку на пойму – залізничний міст через протоку Конка. Окрім цього, ворог проводить ротацію особового складу, який займає позиції на островах Потьомкін, Білогрудний, Нестрига, Козачий та Забич. Також, за деякою інформацією, ворог продовжує розбудовувати оборонні споруди по рубежу Гладківка, Малікопані, Поде, Костогризове, вздовж дороги Таврійський Радинськ. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник, користуючись негодою, провів певне перегруповання своїх сил і засобів. Судячи з усього, ворог концентрує свої головні зусилля проти плацдарму ЗСУ в районі Кринок. Зокрема, він вишукував на цьому напрямку ударну тактичну групу у 2-ешелованому бойовому порядку. Наступним чином. В першому ешелоні до 2 мотострілецьких батальйонів 26-го мотострілецького полку. До 2 мотострілецьких батальйонів зі складу 144-ї окремої мотострілецької бригади, батальйон морської піхоти та десантно-штурмовий батальйон. В другому ешелоні 328-й та 337-й десантно-штурмові полки. Артилерійську підтримку тактичної групи противника, яка діє по напрямку на село Кринки, окрім штатних артпідрозділів, забезпечує 277-ма артилерійська бригада та 1180-й артилерійський полк. Окрім того, варто зазначити, що командування противника, очевидно, вже задіяло у першій лінії оборони сили 70-ї мотострілецької дивізії, плюс принаймні один танковий батальйон. Поступово так само відбувається і 104-ї десантно-штурмовою дивізією, по мірі переміщення до складу угруповання Дніпро з території тимчасово окупованого Криму. Щодо 70-ї мотострілецької дивізії, то її підрозділи розгорнулись у західній частині Олешок. Очевидно, командування противника вбачає певну загрозу в діях передових підрозділів ЗСУ з боку проток Конка та Чайка. А підрозділи її 28-го мотострілецького полку противник задіяв північніше під Степного по напрямку на сонячну електростанцію, явно з метою добитися розблокування прибережної дороги Олешки-Нова-Каховка. 26-й мотострілецький полк, очевидно, продовжує підтримувати російських морпіхів у їх спробах просуватися на Кринки. Питання щодо відведення командуванням ворога підрозділів 177-го окремого полку морської піхоти, який поніс в боях за Кринки вагомі втрати, все ще залишається відкритим. Принаймні до складу ні тактичного, ні оперативного резерву вони поки не потрапили. Скоріше за все, 177-й мотоцілецький полк дійсно відведений у тиловий район. Виходячи зі всього вище сказаного, стає очевидно, що у плані матеріально-технічного забезпечення своїх військ для противника ключового значення набуває 2 комунікації, які йдуть по обом бокам Національного парку Олешківські Піски через Радинськ та Нову Маячку. І от для того, аби українська армія могла далі просуватися вперед, потрібна велика кількість озброєнь, техніки та боєприпасів. Масштабне перекидання можна організувати тільки через понтонно-мостову переправу. Адже де-факто Україна не має можливості використовувати стаціонарні споруди, бо ворог їх зруйнував. Усі 4 мости через Дніпро в цій частині знищені. Це Антонівський залізничний та автомобільний мости і переправа біля дамби в Новій Каховці. Для того, аби зробити понтонні мости, потрібне спеціальне обладнання, але не менш складне завдання – убезпечити переправу від ворожої авіації та артилерії. Поки це важко реалізувати через тотальну перевагу Росії в авіації. Як вихід – нарощування мережі систем ППО, щоб відсунути ворога подалі від Дніпра. На думку військового оглядача Владислава з нього, те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту 60 кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи. І ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи саме тактичні. При цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько 80 кілометрів. І ось за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість у визволення територій можна лише за наявності необхідних ресурсів.
Якщо уявити, що українська армія зможе рухатись вперед трасу Е-97 у напрямку кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутись до кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації. Якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного, Порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Поки про це говорити зарано. Для звільнення півдня Херсонської області потрібні величезні ресурси, адже противник тут зосередив до 65 тисяч осіб, і це дуже багато, приблизно стільки ж на півдні Запорізької області та на Лимано-Куп'янському напрямку. А що стосується втрат ворога, то в районі населеного пункту Піщане бійці підрозділу М2 Служби безпеки України знищили російську вантажівку з провізією. На опублікованому відео можна побачити, що з неба за переміщенням російського Урала спостерігав наш БПЛА. Як тільки російська вантажівка зупинилася, на бойове завдання вилетів FPV-дрон, який влучно уразив ціль. На Мелітопольському напрямку воїни ЗСУ продовжили атакувати російські позиції на південь від Роботного та на північний захід від Вербового та поблизу Новопрокопівки, де ми змогли досягти нових успіхів. Я нагадаю, що загарбники своєю чергою намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село Притул, підійшли до головної лінії оборони окупантів. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції лінії оборони. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву ЗСУ – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха, Токмак, Джанкой. Йде далі в РФ. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. З цієї ж причини окупанти активізували на південь від Мар'янки, щоб вибити ЗСУ якнайдалі від Волноваги. Українські війська тримають залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська РФ можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль. Окупантам для того, щоб зробити резервний шлях постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько 5 тисяч військовослужбовців. Якщо ж ЗСУ зуміють пройти лінію Суровіки та взяти під контроль залізницю, їм відкриється подальший шлях до Токмака та Мелітополя. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, в районі Новопрокопівки воїни ЗСУ ліквідували російський комплекс спостереження «Муром-М». Відповідні кадри нині ширяться мережею. Зазначається, що спершу його виявила наша аеророзвідка, після чого координати були передані оператору FPV-дрона, який влучно уразив ціль.